За огородженою бетонними плитами території будівництва виїжджає вантажівка з будівельними матеріалами. Миколаївці її не пропустили та викликали поліцію. Є один такий нюанс, що якщо йде будівництво, да, і у водителя, допустим, немає другої можливості для під'їзду, щоб, допустим, осуществить вигрузку, погрузку, тоді йому дозволяється заїхати і вигрузити пісок. Юрист від організації підрядника на камеру не говорить. Пікетувальникам пропонує вирішувати питання інакше. Ми це все будемо вирішувати в правовому полі. Возмущатися можна спеціально, можна дійсно, тому що є причини возмущення. Тому будки та конкретні документи ми з ними будемо працювати. Міла Юрченко, яка живе в будинку напроти, вважає будівництво незаконним. Виступає також проти того, щоб в сквері вирубували дерева. Основна наша вимога, щоб прибрали цю загорожу, окультурили якось цей сквер і насадили знов дерев, які тут були, нових, як завгодно. Ми не хочемо, щоб ця зона паркова перетворилася в будівлі. Зараз один магазин, потім будуть поряд інші, є поруч ринок, нехай там строїться. Також живе поблизу будівництва Наталя Трофименко. Каже, галявина скверу необхідна для жителів району. У нас дуже важкий екологічний район. У нас потік транспорту йде, можна сказати, цілодобово. Всю ніч йдуть зерновози, цілий день йдуть зерновози. За кожну травинку, за кожне дерево на цій галявині треба боротись. Все витоптане та знищене. Зробили вигляд, що дерева пересаджені. В липні місяці всі дерева, які пересадили, всі загинули. В генеральному плані це територія зелених насаджень загального призначення. Крапка. Все. І мало того, це сквер, який є в переліку скверів парків, затверджених тою ж Миколаївською міською радою. Підкреслюю, діючих. Причому я хочу сказати, що це не єдиний ж випадок, таких вже намагаються інші міста вже повіддавати під забудову незаконно. Тобто у нас Миколаївці забрати зелені зони, лишити гулять по бетону і цілувати отакі от огорожі бетонні. Роботи на цьому об'єкті орієнтовно проводитимуть рік, говорить представник підрядної організації «Стройка» Денис Богдан. Територію навколо новозведеної будівлі також приведуть до ладу. Це буде центр, тренажерний зал, ряд поверхів магазинів. Вся дозвільна документація на проведення робіт у нас є. На земельні роботи, на будівництво. Проєкт організації будівництва щодо під'їзду у нас також є. З поліцією ми врегулювали це питання, все показали. Зі слів Дениса Богдана, всі дії підрядників на законних підставах. Документи представники будівельної фірми демонструють лише поліцейським, які згодом від'їжджають. Ділянка, на якій розпочались роботи, раніше була в розпорядженні Жанни Курченко. Жінка говорить, хотіла будувати магазин, коли ця територія не була рекреаційною зоною. Документи товариства «Кордон» я переписала на Ігоря Концевого, і він мені оплатив 16 тисяч гривень за оренду за всі ті роки, які я платила за цю ділянку. І все, але коли мені виділяли цю ділянку, це було дуже складно, тому що я проходила всі комісії. Я добивалась, мені не давали, я писала в прокуратуру, ходила до чайки на прийоми. Ми зателефонували депутату Миколаївської міськради Ігорю Концевому. Жанна Курченко нам на камеру сказала. Ну, так, спросите Жанни Курченко, яке я толкову. Тобто це не ваше будівництво, так? Ні. Прокоментували ситуацію у департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції. В правовій державі такі питання вирішуються у суді. Якщо щось, то департамент житлово-комунального господарства повинен подавати позов до суду на розірвання цього договору, або прокуратура в інтересах держави подавати позов. Наразі при перевірці всіх документів виявилось, що всі документи в наявності. Питання більше до депутатів міськради. Це був далекий 2013-й, коли депутати віддали цю ділянку під забудову. Голова адміністрації Інгульського району Юрій Гранатуров каже, з цього приводу в адміністрації провели своє розслідування. Жанна Курченко її відвела, таким дивним способом, а саме там написано поблизу павільйону 500 квадратів для будівництва магазину промтоварів. І так воно і було, це рішення ще в 2008 році, бозна кода. А потім, у 2014 році, вона подала заяву, що вона створила фірму ООО, і вона назвала її фірма «Кордон», і там була засновником Жанна Курченко.
А потім з'ясувалося, що зараз ми ще не перевірили, змінилися ли там засновники, ну, якимось теж дуже таким цікавим чином. Але потім раптом починається там якесь будівництво. Юрій Гранатуров говорить, вже є подання до прокуратури. Разом з паном Єрмолаєвим, який очолює нас антикорупційний департамент, і наші служби працюють над тим, щоб з'ясувати, яким чином департамент комунального та житлового господарства у 2015 році ось здійснив всі процедури і погодження, що зараз ми бачимо в рекреаційній зоні є. Що стосується забудовника, в нього дійсно всі бумаги, всі папери на руках. Але маніпуляція проводилася до того, на рівні ще відведення земельної ділянки. І ось тут потрібно розібратися, як вимальовували рекреаційну зону, що туди попало будівництво. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв.